Як на Etsy зробити вибірку тільки по бестселерам? Як на Etsy з усього пулу контента, який ви аналізуєте, наприклад, майже 2 мільйони різдвяні іграшки, зробити вибірку, щоб були видимі тільки нам бестселери по цьому ключовому запиту? Ось, наприклад, цей. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Вам потрібно зайти до Etsy, написати у пошуку той ключовий запит, який вам потрібно натиснути на пошук, натисли. Після цього натискаємо всі фільтри, натисли всі фільтри, шукаємо Star Seller, додати, додали, бачимо зараз Star Seller, а потім будьте уважні. Ось коли сюди заходите, ось цю стрічку з посиланням, там де слово Star, вам саме слово тільки Star потрібно стерти і тут написати слово Best. Написали Best, потім Enter. Що ви отримуєте? Ви отримуєте вибірку по бестселерам. Але, друзі, будьте уважні, коли ви переходите на лістинги без реклами, то ви тут побачите в розкритих лістингах написано бестселер з різних країн, з різних пристроїв і з різних гаджетів. Ось ця видача по бестселерам трішки по-різному оформлена. Вона може бути написана тут Popular Now, ще Etsy Peak. Ось ця вибірка, але в більшості, в 99 прикладах, коли я переходжу, я бачу у розкритих лістингах у лівому верхньому кутку бестселер написано. Друзі, як вам цікавинка ця, як вам цей варіант для швидкого аналізу? Якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину. Якщо цікаво, прочитайте більше про Etsy SEO, оновлену книгу 2023-го з Etsy Peak про рекомендації керівників Etsy SEO та Google SEO та що з цими рекомендаціями робити саме у цій книзі. Є українською, також є російською, якщо ви не читаєте. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Напишіть ваші запитання під відео. Під відео посилання на книги теж залишу. Вам бажаю всього найкращого. Слава Україні!